молодь сунеться навалу в театр. Чи сформує цей TikTok тренд нову театральну аудиторію? Це мода дійсно зняти і показати, що я був на цій виставі, я це побачив наживо. Як грати, коли трагедія в країні? Це була краща вистава, яку я зіграв, напевно, за своє життя. Так круто! В Україні кіна немає. Яке в Україні кіно? Це треба бути конченим отморозком, щоб тебе не шокувала ця історія. У тебе друзі на фронті? Та-та-та, найкращі друзі. Один друг загинув нещодавно. Маша, мені дуже херово. Творчим людям важче з такою чутливістю бачити пекло, яке вони бачать. Макс, ти взагалі уявляєш, який ти повернешся? Я з тобою поруч не зможу стояти в кадрі. А батьківство для тебе це що? От який ти батько? Суперове. Ти можеш поїхати за кордон і відзнятися, поки вона з дитиною, а може бути навпаки. Вдруг завтра я і не буду відчувати до жінки своє, ні. Я знаю, що я завтра буду відчувати і післязавтра. На 3 дні. Я жартую, жінка. Я люблю тебе. Привіт, я Маша Єфросиніна, і моя ідіотська посмішка означає, що мені зараз треба взяти інтерв'ю, яких я зазвичай дуже боюся, тому що я не об'єктивна. Я закохана цього актора. Це Сашко Рудинський. Дякую. Дуже мені важко. Дуже важко. Мені важко, коли близькі друзі або люди, з якими в мене ціла історія стосунків в житті. Ну, друзі, мабуть, що. І коли люди, талантом яких я дійсно захоплююся. Але я дякую тобі, що ти знайшов час прийти. Дякую величезно за запрошення. Дуже ціную. І за ці слова. Ти мене останнім разом, коли ми переписувалися, називав на «ви». Ми можемо виправити сьогодні це вже нарешті? На ви ти. З накопиком. Ви з великої. Ні, ну давай вже. 3 роки тому ти був в мене на інтерв'ю. Було ви. Я спробую. Ну це важко, чесно кажу. А чому? Не знаю. Ти стаєш старшим, я молодішою, і типу так мені буде приємно. Да. Я буду пробувати, обіцяю. Дякую. Класно, що ти знайшов час. Знаю, що тобі його було дуже важко знайти. Ти схуд дуже схуд сильно. Схуд дуже сильно, так. Да. Що? Не те, що... Через те, що, бачите, час не можу знайти. Через театр, через велику зайнятість в театрі. І воно якось так все співпало, і театр, і зйомки. І... Дійсно, і не було можливості займатися в залі, і харчуватися, витримувати там режим якийсь, харчування. Це за час великої війни чи за останні? Ні, я був значно більше. Бо я була на виставі, ти був ще... Так, більше, так. Оце. Але от з літа воно почався такий спад, я забив на своє тіло, як я виглядаю. Не було можливості цим займатися. Я сказав собі, ладно, от буде якась перерва, я відновлюся. І оце якраз перший день, як я пішов в зал, так що... І на інтерв'ю до мене. Ну. Мені дуже приємно. І сьогодні перший день, як у мене малий пішов в дитячий садочок ще. О, так це хвилюючий день. Так, 3,5 роки. Сьогодні вперше він пішов. Я як він? Ти вже адаптувався. Марією... Він був півдня. Півдня. А Марія була сьогодні зі мною в театрі. У неї теж була репетиція, а мій свояк, Саша, він повів дітей в садочок, мою дитину, мого сина, і його дитину. Вони братики-сестричка. Тобто твою дитину вперше в садочок повів не ти та, бо і не на, мати? На 10 вже була репетиція в театрі. І а свояк? Так. І як? Нормально ти я з цим? Я дуже довіряю свояку. Розкішний свояк, мені пощастило. Ви звернули увагу, що ми в новій студії. І я страшенно тому тішуся, тому що маю можливість і подякувати цій студії. Ми знаходимося, направду, в інноваційному парку Юніт Сіті. Але бачите, тут дуже затишно, комфортно і стильно. Саша, я розумію, що тупа затія проводити паралелі між двома інтерв'ю, але це навіть не про паралелі, а про... 3 роки раніше це могло бути просто таким, скажімо, ну я навіть застала часи, коли, а що в тебе змінилося за 3 роки? Та нічого особливого, то діти старші стали. Зараз в нас всіх за 3 роки змінилося взагалі, ну, світосприйняття, мені здається, в цьому все. Тому будемо говорити про тебе сьогоднішнього і про тебе... і твою родину, і про твій шлях в ці достатньо страшні часи. Тому що твоя професія – це все ж таки нести світло. Як не крути, акторська
професія – це про підтримку вогню в людині. Я страшенно тішуся. Я неодноразово говорила, що я живу біля театру. Я страшенно тішуся, коли бачу просто неймовірний натовп людей. Особливо в ті дні, коли ви граєте вистави ще благодійні, і буває по дві вистави на день, і я бачу, що перша хвиля десь виходить там о 5-й, друга хвиля виходить о 9-й, і постійно люди біля театру. Це все дуже хвилююче, тому що так не було. Тому в мене до тебе дуже багато запитань, але я б хотіла почати все ж таки з тих змін, які ти сам можеш в собі визначити як основні за ці 3 роки. Що в тобі змінилося? Тезово. Говорю українською мовою. Виключно. Дитина говорить українською мовою. Вона і так, ми з дитиною завжди говорили з народження українською мовою, саме з ним персонально. А зараз я в побуті говорю, усюди, звик. Думаю українською. Мені важко навіть, якщо друзі з Миколаєва дзвонять, то мені важко навіть, я не можу переходити, мені дуже важко. Навіть коли до мене в гості приїжджають з Миколаєва друзі, я кажу, старік, вибач, але я буду говорити українською. Ось, це перше. Довелося займатися? Ні, я ж вчився в театральному колу, то у нас мовний режим був. У нас викладачка зі сценічної мови була, і Любов Андріївна Підлісна, вона виховувала так, щоб тільки українською мовою ми спілкувалися. Ага. Незважаючи на те, звідки, з якого регіону, угу. Тільки українська мова, якщо вона чула там нотки російської, все, це крик, це одразу. І я їй дуже вдячний за це. Тому і плюс я і граю кіно і театр виключно українською мовою. Так. І мені дуже пощастило, що зазвичай всі проекти, навіть до повномасштабного вторгнення, були українською мовою, здебільшого. Угу. Я дуже мало грав російською мовою. Там декілька проєктів було, і мені просто пощастило. От якось мене не затверджували там серіали ТРК України, там мало, там пару проєктів було за все життя. Ось, це перше. Що таке ключове і найважливіше? Yeah. Звичайно, у нас там пів інтерв'ю минулого було присвячено, я сам почну цю тему, присвячено там неймовірним артистам з країни 404. Тепер вже такого немає. Я дуже радий цьому. Тепер у мене вже я в захваті від акторів західних. Я й був, але зараз тільки вони лишилися. Uh-huh. У мене є місце вдома. Я це називаю inspiration room, типу таке місце, де я надихаюся. Типу кабінет свій, власне. У мене там ці постери улюблених фільмів. Угу. Зараз там тільки Ді Капріо і Хоакін Фенікс лишилися. Немає вже Женьки Міронова, ну все. А його вже в живих немає. Ось. Так, це друге. Дитині 3,5. Вже майже 6 років з дружиною. Далі ще разом. Буде все змінюватися. Далі йому буде 4-5. Машину купив нову собі. Так, це із приємного. Багато ж чого і не зовсім приємного сталося. Більше неприємного. Звичайно. Мені здається, да. Так. Це тому нотки. Хочеться говорити про приємні речі. В тобі особисто. Я от, наприклад, я тобі чесно скажу, я останні півроку починаю ловити себе на тому, що я стала нижче звучати. Таке може Серйозно? Бути? Да. У мене нижче став голос. Я всім кажу, у мене нижче голос. Бо я завжди трошки така от була. А я не впізнаю своє звучання. Моя мама каже, ти подивися, може вуса десь. Я кажу, розумієш, тобто я відчуваю навіть якісь зміни. Фізичні. Щось подібне. У тебе є такого? Не знаю. От сміятися я стала. А я ніколи не сміявся. Я не вмів сміятися. Я в театрі, типу. Ти подивись на себе. Ні, це ж посмішка. А сміятися я не мав свого власного сміху ніколи. Натурального. Я ніколи не сміявся. Я міг посміхався там або кричати, наприклад. І от у мене стадія 0 і 100. А от 50 просто посміятися. Зараз ти смієшся. Я навчився цьому. Єлі-єлі. А з поганого? Із поганого. Якщо
ти маєш на увазі щось особисте. Ну от я не бачив батьків 2 роки, наприклад. Хоча вони живуть в Миколаєві, і для мене це погано. Так, 2 роки. От ми бачились останній раз, напевно, взимку 22-го року, там на початку зими. А ти не можеш поїхати в Миколаїв? Я не мав можливості. Зараз я хочу дуже сильно, щоб мама приїхала, дуже хочу, щоб мама приїхала. А чого ти не можеш з'їздити до них? Не вистачало в мене можливості, ну, часу не вистачало. Це, ну, я вам чесно кажу, я мав їхати влітку, але були дуже масовані обстріли Києва і Київської області, і я вирішив не лишати дружину з малим і лишитися. А мама не може приїхати? Приїде весною. Ми вже домовилися, я вже все взяв слово, сказала, мама приїде точно. 2 роки не бачитися, це важко. Це важко, так. Да. Ви уявляєте, мама не бачила моїх фізичних змін. От ми по відеозв'язку там, або там якісь. Вона мене бачить тільки, якщо я там скидую якісь свої прем'єри. І то там театральні прем'єри вона бачить тільки відео. Як вони живуть в Миколаєві? А мені як страшно побачити, ну не страшно, а як побачити от зміни батьків, коли ти їх бачив одним, а зараз ти їх побачиш через 2 роки зовсім іншими. Ну, от під постійними обстрілами. Ні, зараз там, слава Богу, тут-тут-фу, там, я думаю, там... Менше зараз. Менше. Ну, значно, минулий рік був для них дуже важкий. Був дуже важкий через те, що Херсон був окупований. Угу. Після деокупації правого берегу Херсонщини, то значно легше стало. Серед ЗСО, да, не обстрілюють. Ти ж намагався їх вивезти, маму вивозити до Румунії. Я вивозив маму, та-та-та-та, на один місяць. Бабуся, хрещена і сестра лишилися в Румунії і живуть досі там. Зараз планують в березні вертатися вже в Україну. А мама місяць пожила там і сказала, ні, я не можу, я вернусь назад. Їй дуже важко там бути. Дуже розповсюджена, до речі, реакція зрілих людей. Вона весь час була під обстрілами. Ну, типу, жила в Миколаєві, продовжувала працювати, але казала, я хочу тут бути. Да. Якось так. Я думала, чи питати тебе про це, чи ні, але оскільки ці ж думки є в моїй голові, мені хочеться з тобою це обговорити. Люди, які вибрали жити в Україні, як ти, я повернула сина, мій чоловік в ЗСУ, трималися на вірі в те, що все буде добре, все буде круто, ми переможемо. Але, мабуть, що коли виходить це інтерв'ю, вже дата в 2 роки, межа в 2 роки перетнута. Класних новин немає. Загибель людей продовжується. Лякають дуже страшними перспективами. Чи не закрадаються в тебе думки про те, що може трапитися незворотнє? Що нечисть може пролізти в наші території? Ще більше? Так. Да. Чи думаєте ви з Марією про це? То ми ж думали про це в перший день війни. Та, звичайно, думали. Всі думали про це, коли був перелік у всіх. Але ми якимось чином лишилися, ще й дитину не вивозили перших 10 днів. Угу. Жили в Київській області. І тому і зараз так само, я не знаю. Що... Чи є у вас план Б? Ні, чесно скажу. Немає. У нас не було його і 23 лютого. У нас не було тоді ніякої зрозуміло, валізки. Тоді був шок. Зараз ми вже знаємо, да, як за день навіть у нас не було ніякої валізки, і плану не було. Я грав вистав. Ввечері повернулися додому і все. От зустріли і що робити, і куди йти. Що ви сьогодні собі говорите, щоб ті сили, ту віру, ту надію в собі плекати і постійно підтримувати, що все буде добре? Я живу сьогоднішнім днем і... Я не бачу не живу якимись надіями, там, мріями, якось став значно прагматичнішим. Я знаю, що у мене сьогодні є дитина, є дружина. Сьогодні є класно. Сьогодні у мене є вистава, прекрасно.
А що буде завтра, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, зараз, може, більше ґрунтовніше якось обміркується питання і дам відповідь, но... Слухайте, це теж позиція. Я вважаю, що така позиція якраз рятівна, тому що можна проживати цей кожен день. Тому що якщо сховатися в цих своїх страхах... То можна не вижити. Тому мені і цікаво. Я почала про це думати. І от, власне, прийшла до того, що хотіла б з тобою це проговорити. Але ж ти ще й багато спілкуєшся з... В тебе друзі на фронті. Так. І актори є на фронті, так, друзі. Найкращі друзі. Найкращі друзі на фронті. Багато. У мене багато друзів. Із Миколаєва, із Києва, і вже. З якими познайомився в Києві, потім пізніше. З якими працював в кіно. І навіть один друг загинув нещодавно. І теж Жека Світличний, прекрасний хлопець, який з нами працював. Ми в фільмі Олега Сенцова «Носоріг». І Олег? І Олег воює, так. І причому він на нулі? Так. Можливо, ви бачили відео, де він в 47-й бригаді він воює, так. І як він виставляв відео, як вони брали в полон, там, або при штурмі. Він ще там умудрявся давати якісь команди, знімати на GoPro. Ну, люта людина. І от Жека Світличний, неймовірний хлопець. От нещодавно його тато приїжджав до Кривого, він з Кривого Рога. І взагалі ніколи не планував переїжджати в Київ. Це чудом. Олег зайшов там в бійцівський клуб. Ну, треба були фактурні хлопці для фільму. І Олег шукав, там були професійні актори і непрофесійні актори. І він зайшов так в клуб ММА, там де... Каже, хотів би в кіно знятися? Він сказав, так, хотів би. Ми з ним на майданчику познайомилися, здружилися, почали спілкуватися, зняли фільм. Він після фільму переїхав в Київ. Ось. І потім ось компанія, ми дружили, і він пішов воювати. Так, ми з ним бачилися, у нього було поранення кульове в руку. Він приїжджав в Київ, ми з ним цілий день вдвох гуляли, потім він дуже любив в театр ходити. Дуже любив в театр ходити, там якісь передпокази, передпрем'єрні, він приходив. І от так, літом 19 липня він загинув. І ось нещодавно тато приїжджав з Кривого Рогу в театр до мене на виставу, на Калігулу якраз. Це була краща вистава, яку я зіграв, напевно, за своє життя. Там такі тексти, ти пам'ятаєш, напевно, ось. І так. Так що вітання батькам Жекі і всім батькам, які... І наші співчуття. Так. Спілкування ти підтримуєш з друзями, які на фронті. А чи важко його підтримувати? Ні, абсолютно ні. Вони ж змінюються, хлопці. Так, але, не знаю, у всіх... От, не, так... Про що говорите? Вони не люблять же говорити про війну. Та не всі, не всі. Да? Дехто розказує якісь анекдоти. Не знаю, от ті хлопці, які мене оточують, вони, якось так сказати, от та іронія, яка була у них присутня, вона і зберіглася. Да? Да, та. Якось, я ж кажу, вони умудряються приїжджати сюди і питати, коли вистава там, коли можна прийти на виставу, я вам клянусь. Ось. А от якихось таких кардинальних змін. Я ж сам не лізу просто. Угу. Я знаю, що якщо це питання може... Ну, я не буду втручатися, не буду питати його, там, лізти, а розкажи мені якусь цікаву історію. Захоче, сам розкаже. Ось, тому я в цьому плані... Я думала про те, що актори, які сьогодні воюють, саме актори, це абсолютно не знецінення інших професій. Я прошу на цьому зауважити. Зараз всі свої речі треба пояснювати. Ні, я говорю з актором, і мені цікаво саме цей напрям. Акторська професія – це про дуже сильну чутливість. Ти не можеш бути актором, якщо ти не відчуваєш, не знаю, як вібрує повітря. Супер, да. Хлопцям же, як ти думаєш, їм важче з такою чутливістю, з такою от ранимою душею там бачити весь пекло, яке вони бачать. Саме акторам, да? Хлопцям-акторам? Так, творчим людям. От твої спостереження.
Фух, я не знаю, я можу не тільки припустити. Це, так, да? Ми не говоримо про це. От навіть там інколи зізвонюємося по відеозв'язку, там Макс Дівізоров, ми в перших ластівках, да, да, ластівках да. разом працювали, там найкращих вихідних, чудовий хлопець. Ми інколи з ним зізвонюємося по відеозв'язку. Ну я так само, я кажу, а що там? Мені незручно, напевно, спитати. Я можу спитати, як там в особистому житті зараз, угу. бо він... Одружився же під час великого вторгнення. Дружина в Києві. Ось, там ми можемо про якісь питання поговорити. Він може... Здебільшого він розпитує, там, угу. як зараз життя, про як життя. І дата. Я що нового взагалі, що бачив останнім часом. Ось. Я, звичайно, бачу зміну і... В очах бачу зміну, але я постійно кажу, та Макс, ти взагалі уявляєш, який ти повернешся? Ну що, я з тобою поруч не зможу стояти в кадрі. Ти мене з'їш просто, бо ти емоційно став значно більшим. Да. Цікаво. Нібито емоційні м'язи з'явилися і значно більше їх прокачав. А це, ну, як ти сказала, для професії нашої, це, напевно, одне з найважливіших. Зараз дуже падають збори у багатьох. На людей публічних всі дійсно і правильно роблять, накладають великі відповідальність і потреби за те, щоб ми привертали увагу до зборів. От твоя думка особисто, ти багато збираєш. Чим ми можемо збільшувати ці донати, ці збори? Чим? Як закликати людей? Що такого ми маємо показувати і говорити, щоб постійно активно людей... Піджбурхувати, підштовхувати, що треба донатити. Користуватися, можливо, тим, що ти вмієш. Наприклад, як в театрі Франка зробили ж благодійну виставу. От розкажи про це. Нічого такого, просто робили, грали виставу, просто вона зараз дуже сильно користується попитом. Конотопська відьма. Так, Івана Уривського. Зібрали 1 700 000 за одну виставу. Зробили благодійні квитки там по 5 000. Для людей, які могли б купити. Вони свідомо йшли, купували квитки за таку ціну, бо знали, що це все донат. І купили 100 півідронів. Круто. Так само багато хлопців там співаків, там стендаперів. Стендапери дуже збирають круто. Так, хлопці, які там вражає. Роблять зараз... І аукціони, і Вася Бебедак, привіт. Як вони це? Вони живуть цим, вони цьому присвячують життя. Так, і шукають свій якийсь підхід оригінальний, в чому вони майстри. Ну, хтось там займається розважальним контентом в Ютубі, вони... Всі збирають. Класно роблять по-своєму це, оригінально. Хтось там, зараз люди з театру, там, от моя найкраща подруга Марина Кошкіна, теж актриса нашого театру, вона зробила теж такий збір. Ви робите донат, наприклад, у вас є вибір. Ви робите звичайний донат там, на 100-200 гривень, наприклад, і ви потрапляєте там в конкурс, ви можете з вами можуть розіграти квитки на будь-яку виставу. А, наприклад, якщо ви донатите 3 000 гривень, то і самі вибираєте прізвище актора з будь-якого театру, і він вам робить особистий подарунок якийсь там, який захочете. Ну, які. Ну, може, чому ні? Я, наприклад... Які подарунки від тебе можна отримати? Я запросив, правда... Правда, я був з дружиною? Жінка, я запросив жінку, вона з іншого міста, я запросив її на виставу на Калігулу, я зроблю її місця в першому ряді, я їй пообіцяв, я зроблю її місця в першому ряді. На першому ж ряді ти виходиш до людей. Так. Сідаєш їм на ручки. Ну, так. Чи це не можна розповідати? Можна. Да, і саме тому я хотів зробити цій жінці квитки в перший ряд, зустріти її перед виставою, провести там, побачити, щоб вона подивилася за кулісне життя, як актор готується до вистави, там, щоб я сів її там на руки, наприклад, під який час вистави. Який донат за це? 3 000 гривень. Угу. Ну, я думаю, це цікаво може бути людині побувати в театрі і побачити зсередини, як це відбувається, щоб вона була під Треба час репетиції. Треба більше ставити цифру. Можна. Ти ж на руки будеш сідати, залаштунки проводити. Це такі умови розіграшу були. І зібрали там 1 250 000 зібрали і купили машину. Слухай, молодці.
Молодці, це, що ви це системно один... робите, да? Такі? Ні, це такий оригінальний збір, от нещодавно, який був. Тобто постійно він змінюється якось. Хтось люди вигадує. Щось вигадують. Ну, а як інакше так? Ну, звичайно, зараз просто виставити картинку, да, люди вже працює. Просто клікають і йдуть не далі. Працює. Я б хотіла, якщо ми вже заговорили про Калігулу, до речі, друзі, якщо у вас є можливість знайти ті квитки, зробіть це. На Конотопську відьму, я не знаю, там вже на місяці вперед вони розкуплені, на Калігулу ви так граєте само, в немає, малій немає залі, зараз. Там взагалі 100 людей так сідає. Це неймовірні вистави. Саша Блискавичний, вибачте, про тебе в третій особі. Але мені цікаво знати твою думку про те, що ти, наприклад, тобі відомо, що цей монолог про любов став, як то кажуть, залетів в тренди ТікТоку. Так, ти про це знав? Ну так. Ми покажемо зараз цей уривок. Ти помиляєшся. Я справді пригадую, що кілька днів тому померла та, яку я любив. А що таке кохання? Ця дурниця, я клянусь вам, ця смерть ніщо. Вона тільки знамення істини, яка вимагає від мене здобути місяць. Ця істина зовсім проста. Люди помирають, і тому вони нещасливі. Я хочу жити за істиною. Але як... Взагалі, TikTok і театр. От ви це обговорювали? Mm-hmm. Я ж знаю, що театральні актори, вони дуже ставляться... Ну, до своєї такої, ну як сказати, до святині театру по-своєму. А тут в тіктоці ти. Прекрасно. Немає нічого проти взагалі. Нічого. Ну, але ж залетівши в тренди, і молодь як повалила да, до театру. Парадокс в тому, що я так само, я випадково думаю, виставлю зараз цей же самий монолог, я виставлю його в Інстаграмі, просто щоб написати дати вистав, коли я граю. Щоб люди знали, бо у нас вже два склади, ми міняємося весь час. Да. Щоб люди знали там на два місяці вперед, які хотіли прийти. Я виставляю відео, і так само воно якимось чином попадає в рекомендації в Інстаграмі, там 40 чимось тисяч лайків, 500 тисяч переглядів, ну, театральний монолог з вистави, там, розумієте? Ну, там він про дуже болючу тему, так, воно потрапляє прямо туди, так, де болить. Я в цьому якась... Любов, втрати, цінності. Чимось воно бере, так. Тому я нічого не маю нічого проти тіктоку, немає. Тікток зараз дуже сильно, як би так сказати, ну, це найкрутіша маркетингова платформа зараз взагалі. Насправді. Вміючи користуватися тіктоком, ну, ти можеш продати будь-що зараз. У мене тіктока не було до, напевно, літа, до минулого от цього літа. Навіть, може, пізніше взагалі. І я так само, я наспір взагалі завів цей тікток. Бо мені постійно скидували відео з Калігули. Там да. Калігул танець, Калігули, Венери, там ще якісь відео, там з інших вистав. Я дивлюсь, купа переглядів. Я думаю, чому, як так? І я потім такий, ну, думаю, наспір я це зробив. Я зареєструвався, виставив відео з Калігули. І теж просто А як ти думаєш, чому воно так летить? Ну, з монологом про любов і втрату, і смерть, і цінність взагалі всього. Це зрозуміло. Це всередині кожного з нас зараз. Ми про це думаємо. Особливо в моменти втрат. А якщо ти кажеш, що залітає все, що викладаєш або викладають про тебе з театру, як ти це пояснюєш? Це ж досить дивно. Не всі вистави насправді залітають. Є дуже класні вистави. Але взагалі вистави, цей які... тренд так, на театр. Так, це тренд. Я пояснюю це тим, от я сьогодні навіть задумався на цю тему, чому люди зараз останнім часом просто збільшився величезний попит на театр. І що ти і думаєш? І от, наприклад, чому от там вистави такі, як Конотопська відьма, та будь-які, зараз багато вистав вже з'явилися в нашому репертуарі, які ти виставляєш їх в продаж, і от просто там 2-3 години вистави немає. На квітень, на березень. Немає вже, розкупили. Давай, це можна назвати феномен. Так, так не було. Не було. Що, а що б сталося? Зміна поколінь в режисурі, називаємо це так. Нові обличчя в українській режисурі. Прихід, наприклад, такої людини, як Іван Уривський, як Давид Петросян. Люди...
Іван Оривський близько 8 років вже ставить вистави. Так. Але те, що він творить з людьми останній рік. Так, але до Конотопської війни була Калігула, до Калігули був Пір'юнт, а до Пір'юнта була Безталана. Якщо я не пам'ятаю, там, можливо, черга неправильна. Але я, наприклад, моя улюблена його вистава Безталана. Вистава, яка вийшла там 4 роки назад. Але так не ходили. Так, і не ходили навіть півроку назад на вистави. Були пусті місця на Безталані, на Пер'юнті були пусті місця, а зараз немає. Так що сталося? Купити. Яке в тебе пояснення? Ну, дивіться, я думаю, що дійсно величезна заслуга Тік-Току. Бо молодь, яка зараз сунеться просто навалою в театр, вони знімають те, що вони бачать. Вони хочуть поділитися. Це вже мода. Це мода дійсно зняти і показати, що я був на цій виставі, я це побачив наживо. І просто от сарафанним радіо, воно розлітається. Напевно, ви побачили якусь виставу, там ту ж Конотопську відьму, ви з кимось обговорили це, у когось, люди, які вам довіряють, вашому смаку, так само купують квитки і мріють побачити цю виставу. Тобто ти припускаєш, що є люди, які ходять заради сторіс подивитися виставу? Є люди, які хочуть дійсно відчути кайф цієї вистави. Є люди, які дійсно хочуть просто зняти це на телефон і сказати, я є частиною тепер цього хештегу «Конотопська відьма». Ну, я умовно кажу, наверняка ж такі люди є. Да, це тренд. Потрапити на Конотопську відьму – це вже виклик. Так. Але це ж дуже круто бути причетним до певного зламу стереотипу. Я ж як та, знаєш, як та ворона, сиджу над тим театром Франка вже майже 20 років. Я ж бачу, хто ходить, хто не ходив, хто як. Я пам'ятаю часи, коли шахматки саджали. Да, був ковід, але шахматки так, щоб... А зараз це просто вау! Ну, і добре, працюють соцмережі, працює певна, я ще вважаю, що працює певна... Я не можу це назвати те, що треба себе відволікати, але певною мірою і це також, тому що хочеться емоцій, хочеться кайфанути, хочеться дихати, хочеться, щоб це знов але потекло. Але цю емоцію, про яку ти говориш, ти її отримуєш не один. Ти її отримуєш поруч з людиною, незнайомою, і таких людей 800 в залі, або 130, як на камерній сцені. І ви одночасно отримуєте цю енергію. І в цей момент ти почуваєш себе, мені здається, безпечніше. Цікаво. Ти зараз, ну, якщо є якась реакція на якийсь момент, який відбувається на сцені, це спільна реакція. Можливо, до когось вона доходить швидше, до когось повільніше, для когось вона не вражає або мені не смішно, чому ти смієшся. Але це про якусь таку суспільну синергію. І мені все одно здається, я згодна з цим, що це ще вихід зі своєї бульбашки. А ще, коли я потрапила місяць тому в Львівський театр опери, я пережила таку палітру почуттів від сорому. Йомаю, я живу в Україні стільки років. Ну, я у Львові була раніше, раз там на 2-3 місяці. У мене ніколи не було пориву піти кави попити, так, ще якусь галерею до Паші Гудімова заскочити. Але оперний театр, ну це було просто точка збору. Зустрічаємося біля оперного. Я вперше потрапила, і я подумала, чому я це роблю, Господи, тільки зараз. І цей сором, ніби бажання зараз все встигнути подивитися, що взагалі відбувається в культурному, в культурі нашої країни, в мистецтві нашої країни. Хочеться ходити на всі виставки, на всі вистави, бачити по 100 разів ту саму Примаченка, знаєш, Криволапа, все жерти це. Чи сформує цей умовний TikTok-тренд ходіння до театру, сформує нову театральну аудиторію? Чи закріпиться вона там на роки? Я думаю, так.
Я думаю, так, бо ми позбавились дуже величезного конкурента. І я думаю... Конкурента у вигляді... Ну, російського театру, російського кіно, акторів. Ось тому, звичайно, мені цікаво, яка сьогодні новинка вийшла там у якогось музичного виконавця, або які українське кіно сьогодні зняли, яка вистава вийшла на українській сцені. Мені здається, це теж така підсвідома річ, але вона дуже важлива. Ось тому, я думаю, так, це надовго, я маю надію. І не тільки, я ж кажу, не тільки про мій театр, де я працюю, але я думаю, що аудиторія збільшиться і в усіх театрах Києва. Хотілося. Може, і в Україні, да. 100%. Ну, от я сьогодні, вибач, будь ласка, я сьогодні подумав, думаю, обідав і думаю, цікаво, а є людина, артист в Україні, який може зібрати зал так швидко, як, наприклад, от продаж квитків на Конотопську відьму? Хоч хто є? От хто може? Це не високомірна якась там думка, що я там не вірю. Ні, мені просто дуже цікаво. Це просто, ну, я жив в такому середовищі, коли, ну, театр – це... Та, мені все життя казало, та театр – це ж для 1%. Театр для 3% взагалі населення. Так тому я так і допитуюся. А зараз театр – це... Це тренд. Так, да, це тренд. Це тренд. Це дуже приємно, що я частиною є цього, що я... Ну, адже студенти театрального завжди працювали, вчилися в театральному, щоб колись зіграти в якомусь кіно, якусь роль, щоб побачили по телеку. Да. А зараз інше покоління, і мені дуже приємно це, що я є зараз, ну, і мені дуже приємно це з тобою обговорювати, тому що я пам'ятаю, що повертаючись в те інтерв'ю 3 роки тому, ми, власне, обговорювали роль мрії у кіні, чи плану, там, ти говорив, що ти мрієш Оскара. Зараз... Це не відміняється, але театру приділялася увага, як чомусь, поскольку, так. Чомусь, що займає твою душу і твоє відчуття себе як актора. Але публічно, там, популярність, це заробітки, це тільки кіно. І от... Зараз я кайфую від того, що, ну, я тобі казала, що ти ще будеш великим актором, не лише тільки в кіні, а в театрі на тебе повалять. Так воно і сталося, тому я кайфую. Перейдемо до більш сумних речей, що мені теж цікаві, я думаю, що глядачам нашим також. Як грати в день, коли трапилася... На превеликий жаль, скажу слово, чергова, страшна трагедія в країні. Дивлячись, що грати, насправді, це теж таке вагоме питання, бо, наприклад, якщо ти граєш Калігулу, то це... Це тебе дуже загартовує на виставу, дуже сильно. Там можна багато тобі вкласти, не треба навіть бою. Налаштовуватися, так. Ну, от, наприклад, якщо ти граєш якусь жанрову історію, то ти хочеш, не хочеш, але ти, ну, ставиш паузу, ти 2 години віддаєш людині себе, а потім реальність вертається в твоє життя. Ти ж не зможеш грати виставу, умовно кажучи, якусь комедію. А важко грати? Чи є техніка? Я розумієте, в чому цинізм? В тому, що як би тобі не було важко, але, ну, ви ж не винні, коли купуєте квиток, прийти подивитися. І тому всю цю важкість я змушений, там, не знаю, як сказати, або вимушений, або... Ну, це моя професія, я маю про це забути і зробити так, щоб я про це забув. Про ці думки мене зараз не турбували, бо, ну, ви ж не винні, що ви купили квитки і прийшло там 800 людей або там 130 людей до мене на виставу. Як би мені не було важко, я ж не можу сказати: «Маша, мені дуже хірово, йдіть попийте каву на вулиці». Я ж так не зможу вам сказати. Правильно. Тому... А хочеться іноді? Хочеться. Бувають такі моменти, але це
напевно, не глядачу, хочеться сказати, а взагалі кудись в космос сказати. Я не хочу зараз грати. Я не хочу зараз грати, або я не маю сил, або... Це нормальні речі, я думаю. Тому що ми, ну, актор, він же ж... Я ж теж не робот. Я маю, я живий. Ти тим паче взагалі, ти супер живий. Ти мені здається, що ти вже трохи втомився сидіти, бо в тобі є така енергія. Так, я жива людина, яка може, ну там, як кажуть, актору теж має бути якийсь ресурс для вистави. Його треба десь брати, цей ресурс. Інколи буває таке, от у мене був кінець грудня, наприклад, це просто, я взагалі не хотів займатися нічим. Там, наприклад, у мене такої апатії ніколи в житті не було. Перше в житті, от я прям думав, на що мені це? Я не хочу грати ніяку виставу зараз. Я не хочу ні репетицій, ні зйомок, хто б зараз не запропонував. Просто хочу закритися вдома, побути з дружиною і дитиною. Грудень чомусь, от грудень, от з грудня почалася ця прірва всередині. От я не знаю, як в тебе, а от він такий важкий був і от продовжується, все якось так іде. Ну, не хочу зараз. Всі, хто хоча б раз був в театрі, знають оце... Дуже просимо вас вимкнути телефони, дуже просимо жодного звуку. І раніше, за мирних часів, коли в когось там... Всі так... Ну, тобто завжди всі знали, що в театрі треба... Ну, можна дозволити собі лише дихати. І ось зараз, коли під час вистави, а в тебе... Ну, якщо ми вже сьогодні там про Калігулу, в тебе зараз іде, не знаю, там... Твій оцей розривний монолог. І звучить повітряна тривога. Це як взагалі? От що? В тебе були такі ситуації? Як? Один раз була на Калігулі, декілька разів було під час вистав, але два рази було під час комедійної вистави, де ми знайшли вихід, як це обіграти. А ви маєте обіграти це, правильно? Чи ну, як? Ну, я ж не можу розвернутися і просто піти зі сцени. Треба знайти привід, щоб знаєш, піти зі сцени. Знаєш, ми прості люди, нам цікаво, от що робити? Бо всі звикли, що всі приходять в театр і оцей... І отак, і сидиш, тільки потім щелепу збираєш, коли кінець і куліси. А у тебе монолог, що ти робиш? Я не пам'ятаю, здається, було перед Калігулою щось, на Калігулі було у мене. Ну ти що, кланяєшся і кажеш, покриття зліва по сходах. Дивлячись чи... якийсь момент, от я навіть не можу навіть загадати. Це, розумієте, але... це таке, це момент експромту. Він дуже-дуже неназначений. Тобто я не знаю навіть, як би я себе поводив. Якщо після такого монологу, я не знаю, щоб я, декілька є варіантів. Я міг би піти зі сцени, просто піти. Нічого нікому не казати. Міг би там піти сісти в глядацький зал, там обміняти якусь жіночку, заплакати їй в плече і сказати: "Ні". Але ви завжди припиняєте так, виставу. Так, звичайно. Маємо це робити. Люди спускаються в укриття. Зрозуміло. А люди виходять пити каву, і всі ви чекаєте, поки тривога закінчиться. Якщо вона триває годину, півтори, дві. Ну, я не буду зараз тебе підставляти. Ні, бо це ж людей підставляємо. Мені то все одно. Це їх відповідальність. Відповідальність несе театр тим, що припиняє виставу. Так. І в мене з цього приводу кілька питань. Чи повертаються люди потім на виставу, якщо тривога триває там більше години? Зазвичай так, майже всі. Майже всі повертаються. І друге, чи відомо тобі, що є певна серйозна напружена ситуація між театрами, тому що є кілька театрів у Києві, які не припиняють виставу? Я чесно не знав про це. Не знав. Є кілька театрів, які не припиняють виставу, і тому таке я читала, що є певні розборочки. Типу, тобто ви припиняєте, і люди повертаються. Ну, мені здається, просто адміністрація театру завчасно попереджає глядачів, що якщо повітряна тривога, ви берете відповідальність на себе. Якщо щось стається, то, напевно, хочете продовжувати дивитися, дивіться. Ну, але на місці керівників цього театру це небезпечна річ, насправді. В чому феномен Івана Уривського?
Бо ти так посміхнувся, ніби я тебе спитала. Не знаю. Ну. Іван, ще, ну, це Іван Горивський, він... А чого ти так засмутився? Ну це правда феномен? Так, я знав, що мене це спитають. Я, бач, я прогнозована, але я не можу класна. Не спитати. Та звичайно, ні, ти є, як би так сказати... Та всі намагаються це розгадати. Я не знаю, напевно, просто в... От... В простоті і в відданості своїй професії. Він дійсно людина театру. Він... Унікальна людина, насправді. В чому його унікальність? Я назву такі дуже банальні речі. Угу. От, наприклад, працювати з Іваном Оривським для мене це суцільне задоволення. Правда, це свято. Я завжди мріяв займатися театром тільки тоді, якщо для мене кожна репетиція це буде свято. І я прагну прийти на репетицію. Я готовий там відмінити зйомки там, або будь-що, щоб для мене це дуже цікавий процес. Кожен по-своєму розуміє слово свято. В чому свято праці? Свято душі, ну, як би так назвемо це так. Сам пошук з Іваном, ну, ті умови, в яких він пропонує тобі існувати, як він дивиться взагалі на рішення сцен, як він, ну, у нього це, ну, який в нього плейліст, музичний підбір. Ну, там, наприклад, ми можемо з вами грати сцену, от просто от ви з листком, і я так, ми граємо з вами сцену, але які умови він створює для цієї гри, от, я відчуваю, що от краще не придумати. От краще не придумати, а він придумав от саме так. А вона дуже, дуже проста, дуже просте рішення, але воно в десятку. І у нього дуже неймовірна інтуїція. У нього от інтуїція, вона не набута, ну, вона не, як би так сказати, природня в нього. Природня. Да? От вона, в нього є якийсь зв'язок з чимось. Хоча в побуті він дуже раціональна людина, він дуже простий, він, ну, от взагалі. Але от якось інтуїція в нього, звісно, так не навчитися. Але не навчитися такому. Як він реагує на зайнятість своїх акторів в серіалах? Прекрасно. От як він реагує, мало хто так реагує насправді, я не знаю. Ні, мало. От, в театрі, в мене в театрі, слава Богу, люди реагують... добре, якщо хтось з нас іде працювати. І навіть зараз у мене були зйомки перших два тижні нової вистави «Марія Стюарт». Я пропустив перших два тижні репетиційних, бо я був на зйомках. Але Іван відпустив, бо розумів, що так треба. Ви вже репетируєте «Марію Стюарт»? Так, так. Вже в чергу? Чи в чергу треба ставати за квитками? Вже немає. Ну, ми зробимо вам вже запрошення. Вже немає квитків на виставу, яка тільки репетирується? За півтори години, здається, ви купили дві вистави. Я саме тому і спитав, кажу, от хто з артистів, от кого з артистів могли б розкупити за півтори години там, чи за дві, на два дні? Це 1600 місць. От за півтори години вистава стати. Це круто! Скажіть, я в шокі. Блін, це викликає таку гордість чомусь, типу я там граю, я там просто живу! Так. Блін, як круто! Вітаю! Дякую. Ти колись розповідав про те, що ти ведеш щоденник.
щоденник, де записуєш особливості своїх персонажів, коли готуєшся до ролі. Цей щоденник ще існує? Це не один, це на кожну роль я заводжу. А. Так. Це зазвичай зошит або блокнот. Це на кожну роль я собі заводжу так. Мені так зручніше просто. Я текст переписую і щось переписую там, що мені треба. Зараз я так розумію, що Марія Стюарт там, да, так? Звичайно, собою. А чи можна побачити Олександра Рудинського в глядацькій залі в театрі? О, хороше питання. Так, на Конотопській війні. Там дружина грає. Я дуже часто дивлюся виставу. Да, вона ж в неї там головна роль. Ну, одна з жіночих. Так, так, так. Так, так. Ну, я знаю, що вони з Ксюшою Ждановою міняються. Так, так, так. А я, до речі, я потрапила, коли Ксюша була. Mm-hmm. Я Марію ще жодного разу не бачила на сцені. Супер. Вони обидві умнічки. Я їх дуже люблю. І ти прийшов лише на дружину подивитися, так? Я просто... дивлюсь постійно, дуже часто, майже кожну виставу, не знаю. Мені ж її чекати треба, щоб додому везти. Так тому... от хто займає місця. Угу. А я місце... завжди в мене є свої місця, я там стою наприкінці, я ніколи не сідаю в зал. Добре. А так побачити, останні, от давно я був в театрі, чесно кажу. Чому давно. Так, якщо так? Фух, да, бо я, от якщо я маю вже вільний час якийсь, то я, напевно, його краще побуду з дитиною. Або сам... Або посплю. Так. Бо останні півроку були дуже важкими фізично, виснажливими дуже. Через купу зйомок? Це синтез. І зйомки, і виховання в університеті. Я просто став ще викладачем театральному. Викладання, а не виховання. Ти вже вихований в нас актор. Да. А це викладаєте ви, Олександре? Так. Вау! Це було моє просто... Я хотіла закінчити з... Але добре, якщо ти вже сам сказав про викладання... А чого ти викладаєш в 28 років? Чого, так рано? Так. Да. Ну, не знаю, це мене запросили. Я не стучався. Мене запросили... Зараз мене знову звинуватять в дискримінації. Хочу пояснити, ну ніколи, особливо, ти коли навчався, були молоді викладачі? Ну, 28 не було. От. Так що так, але, не кидайте в мене лайно. Але хоча насправді викладачі були зі сценічної мови молоді, там це нормальна практика. Ну ти ж викладаєш сьогодні, акторську майстерність? Акторську майстерність, третій викладач на курсі. Так, от є майстер курсу Богдан Дмитрович Туротинський, є викладачка Олена Анатоліївна, народна артистка України, яка грає Конотопську відьму. Так, да. Олена Анатоліївна Хохладкіна. І я, виходить, вони мене запросили. Ми грали Калігулу з Оленою Анатоліївною, і вона спитала, хотів би викладати. Я обдумав, подумав, сказав в якийсь момент, що так, мені це цікаво. Просто я знав молодь, яка цих студентів, це третій курс. І вони ходили на вистави, я їх бачив. І я просто сходив до них на іспит з майстерності, там, кінець другого курсу. Я подивився, в якому стані вони взагалі, які вони, мені цікаво було. Okay. І вони запалили моє серце, і я вирішив прийти до них. Ну, як вирішив, я погодився, я жодного разу, до речі, про цей вибір не пошкодував. От вчора приїжджав навіть на півтори годинки, але це така енергія. Я найважливіша думка, знаєте яка? Знаєш яка? Що я разом з ними відчуваю себе студентом. Я продовжую навчатися. Це прекрасно. Навчаю чи навчаюсь? Угу. Це ж не просто я сижу в кріслі, такий поверни голову, так не каже, каже так, це ти зіграв погано. Ні, я разом з ними на сцені. Типу, щоб щось створити, це треба самому зіграти, треба це перевірити. Чи це те, що ти пропонуєш людині, воно взагалі нормально чи ні? Сам спробуй це зіграти, а потім пропонуй це вже студенту. Класний курс, я їх дуже люблю. Якщо ми вже заговорили про твою викладацьку діяльність, там ж теж в нинішніх вишах теж йде цей злам. Тому що зріле покоління, яке викладало ще з радянських часів, і, наприклад, 28-річний викладач з акторської майстерності, це між вами ніби прірва. Ну, так сталося, все. Так. От така от життя от таке у нас, в молодої країни. Я знаю, що прибрали майже всі вистави основані на російських творах. Mm-hmm. Російська мова вже давно не лунає в театрах. Mm-hmm. А от чи є ще посібники радянські, по яких викладають? Не знаю.
можливо, хтось там згадує, а от Станіславський в 96-му, да. Може таке щось і є, я не знаю, ну я таке не згадую. Хоча нещодавно я проводив тренінг з акторської майстерності студентам, і я давав деякі вправи по Чехову, але це не Антон Павлович Чехов, так, це так. Михайло Олександрович Чехов, це... В нього була своя книга, називалася вона там про техніку актора. Я теж читала її, а не Станіславського. О, супер. Мені ніхто не розумів, сказали, що всі читають Станіславського, а я от Чехова читала. Так, і там були деякі дуже-дуже-дуже цікаві вправи, які я ще там сам нам її давали. І для того, щоб розширити своє світосприйняття і знати значно більше методів, як отримати результат, назвемо це так. Я дав декілька вправ. Ось. І я не шкодую про це насправді, бо це дуже-дуже-дуже корисні вправи. Ось. А так, ні. Я ніколи не звертався там, не казав там. Я навіть не згадую про те, що я бачив. Я взагалі, я вам клянусь, я забув про те, що я бачив все, що і читав, і слухав, пов'язано з Росією. От я в побуті не наводжу якихось прикладів, там цитат, які раніше це в мене було сповна. Цитувати якусь виставу там, або якусь акторську роботу. Я тільки цим і жив. Я багато чого дивив. Я вже розказував ціле інтерв'ю. Вичавилося все, воно да? Просто мені, ну да, я просто опу, і все отак. Так, да, в мене так само. Стерлося. Чесно, от прямо без притворства, я клянусь, я... Напевно, я нічого не згадую. Слухай, я свої інтерв'ю російською дивлюся, мені дивно. Це ж, ну, наше інтерв'ю. Я на телефоні, там, де ми з дружиною так само ми передивляємося. Да. І мені так дивно. Угу. Але ж, ну... Супер, прогресуємо. Це супер. Що? Не хочеться говорити, що краще Памфір чи Люксембург, але іншої фігури мови немає в мене. Два різних фільми. От, але обидва сучасні. Є в тебе все ж таки, ти розумієш, про що я? Який з них тобі ближче? Памфір чи Люксембург? Дивився обидва? Так, звичайно. Це, напевно, найулюбленіші два фільми за останні роки, які я подивився. Ну, тому ми їх і взяли, тому що вони зовсім в різних жанрах. Слухайте, якби мене спитали, в якому фільмі ти захотів би знятися, дуже важко було б вибрати, чесно. Тут залежить ще від історії, де я себе в акторській зміг би більше проявити. Не знаю. Мені здається, там немає ролі для мене ні в тому фільмі. А як глядач? Та я і той фільм по два рази подивився, я насолодився. І тим фільмом. Чесно, я не можу їх порівняти. Це так само по настрою. От все залежить по настрою. Сьогодні я б, наприклад, захотів передивитися Памфіра, а завтра Люксембург. Чесно кажу. Я хотіла тебе схилити на інше, але ти дуже інтелігентний хлопець. В театр. Ми з тобою торкнулися цього, що були часи, і ти грав в ті часи, коли театр – це була... Як казав, да, привілея 1% тих, хто гуляє там з 40-х років, значить, і бачив Богдана Ступку. Ті ходять в театр. Зараз інша ситуація. Також так само дуже довго була, це була стала фраза. В Україні кіна немає. Яке в Україні кіно? Боже, що знімають в Україні? Ви це бачили? І от як тільки прибралося все це гімно, серіальне, театральне у вигляді цієї всієї пізди кацапської з нашої території, принаймні з нашого мистецтва. І раптом і театр. Вау, не потрапити. І кіно, чи там, ні Памфір, так Люксембург, ні Люксембург, так ще щось. А є українське кіно тепер? Подивимося, це, мені здається, треба подивитися на 2024-2025 роки,
які прем'єри будуть. Мені здається, ну, я впевнений, буде значно менше. А перші дні? Думаю, ще що в мене в голові. Перші дні, наприклад. Ну, бачите, це такі от прям... От, перші дні, я бачив, ти дивив. Мені так... Ти дивилася перевізницю, так? Так, да, перевізниця. Ну, Женя, що зробив? Перевізниця, так. Да. От Женя, я Тунік, грав виставу, я мав бути теж, я грав виставу, але там багато точно друзів моїх грало. Ну, і Женя, людина, яку я просто, я дійсно закоханий в нього. Так, да, так. Да. Ось. Дуже круто. Але це, бачите, це 2023 рік. Там перевізниця, це знято в Україні, там перші дні, там... А як так сталося? Два серіали. Як так сталося, що так, ну, дійсно... Ну, дійсно, не було такого кіна раніше. Перші ластівки. Ми ж з тобою познайомили. А, ти ж мені два вже інтерв'ю дав. Так. Один в рамках перших ластівок. Так. Тоді це був як феномен. Угу. Перше щось, що з'явилося. І ти такий, вау, в Україні можуть знімати. Ми це багато з тобою обговорювали. Так. Наробили галасу. Але все одно, там і бюджетик був такий собі. Перевізницю, ну, я просто захльобувалася сльозами, соплями, бо воно пробиває Відьмаківки до ніг. Ну, а що, на твою думку, що відбулося? Чому так само із кіно такий прорив? Це нас так біда пробила? Ні, ну, «Памфіри» і «Люксембург» зняті були до повномасштабного вторгнення. А, тобто ти маєш на увазі, що 24-й, 25-й роки покажуть, яке кіно було знято під час війни великої, так? Да? Це буде якраз показником, чи є у нас кіно, чи немає. Угу. А з приводу... Та просто так, у нас купа талановитих людей, дійсно купа. Просто ви уявляєте, скільки роботи переробив Женя, щоб зняти цей серіал? Ні, не уявляю. Це просто, ну, я начуваний. Людина мала... Ну, він був в Україні, ну, зараз це супер важко зробити. Йому треба було писати цю історію, їй самому підчувати, пічингувати, самому шукати інвесторів, самому робити все, щоб його почули і дали можливість, і допомогли. Плюс, ну, він весь час, це ж людина, яка, от, як в перших ластівках було, він не просто написав, віддав, знімайте, ребята. Ні, він живе від першого до останнього знімального дня весь час на майданчику. Він, ну, він як батько цього проєкту. Та я сиділа з ним поруч на прем'єрі, його торкнутися було страшно, він, бо мені здається, знепритомнів, так він переживав за свою роботу. Є такі талановиті люди, їх достатньо, просто давала, була б у нас можливість реалізовувати ці творчі задуми. Бачите, який шикарний режисер Дмитро Сухолитки-Собчук, Антоніо Лукіч. Просто скарби. Так от, війна вже їх підсвітила. Раніше ж неможливо було навіть пробитися через цю стіну цієї навали, яка все заповнювала. Mm-hmm. Війна їх підсвітила. Ти втомився вже трошки? Ні, ще чуть-чуть. У мене просто, я в лінзах. Я через... теж. Серйозно? І в тебе сохнуть? Так, сохнуть. Я тобі дам краплі? Так. Кап-кап, і все, і вологі очі. Да. Блін, зробити собі операцію, це мрія моєго життя. Корекція. Ліза тобі розкаже, вона зробила і щаслива. Що, і сказала, щаслива? Що це найкраще, що було в її житті. А ви боїтесь? Я боюсь. Серйозно? Хтось мені буде стріляти лазером в око, ти жартуєш? Ні. Ти що? Я дуже хочу, чесно. А який в тебе мінус? 4-2. А, це нормально. Блін, як я військкоматі, зараз розкажу останню шуточку просто. Я нещодавно, я проходив ВЛК, я, коротше, такий, заходжу до офтальмолога, і я перед кабінетом думаю, ну от по-чесному зроблю, зніму лінзи. Я такий в контейнері зняв лінзи, так зняв лінзи, заходжу в ВЛК, сідаю, і вона така, я вже закривалася, давай сідай. Кажу, бачиш букву? Я кажу, ні. Ну, першу букву бачиш? Я кажу, да, ще Б. Далі. Я кажу, я не бачу. Ну, ти не бачиш? Я кажу, я не бачу. Перевірила в лінзи, оце ж доставила, перевірила, так. Пише, мінус 4, мінус 2, приданий. Одна хвилина перевірив. Я кажу, якби я там кроту так от сидів би просто, я клянуся, нічого не бачив. Ну я не вигадую, я не... ще Б, все, я нічого не бачу більше. Придатний. Придатний. Бачиш? Все. Це в мене так було. 20 днів в Маріуполі взяв премію Бафта. Угу. Твоя думка. Українське кіно так почали відмічати через те, що війна страшна в центрі Європи. Були б шанси, якби в мирні часи поїхали. Хоча б, блін, в такі мирні часи таке кіно і не знімеш. Насправді художнє кіно,
ну, потрапити в шорт-ліст Оскару, ну, це художньому фільму це дуже-дуже важко зробити. Ну, взагалі, у нас таких досягнень ще не було. А тут документальне кіно, і тим паче, це ж просто це стрічка, яка фіксувала всі жахи. Ну, от, там немає домішок художності ніякого. Я думаю, що це треба бути конченим отморозком, щоб тебе не шокувала ця історія. Бо ну, просто нажми плей, перші кадри тобі дадуть ляписа хорошого, що ти не зможеш просто вимкнути. Або зможеш вимкнути через те, що далі дуже важко дивитися. This is painful to watch. But it must be painful to watch. Тому в такому форматі це найголосніший голос, який тільки може бути, мені здається. Це до того, що ну, та Бафта, там я бачив, як режисер вчора фотографію, так, як отримав, промову його дивився. Якраз після новин з Авдіївки він давав промову. Який теж такий дуже-дуже цікавий чоловік, от зачаровує. Як він говорить, видно, що дядька з України приїхав. Я теж про це чорне думала. Вбрання, просте, але дуже стильове. Як він так стоїть просто і тиша просто в залі. І який в нього дуже цікавий вираз обличчя, які емоції людина, про що він думає в цей момент, як він готувався, як він це говорить. Ну, бути автором такого фільму, це ж офігеть, просто. Я не знаю, ну, скоро Оскар. Так він, ну, вчора він був в залі з Кіліаном Мерфі. Ну, там вчора, декілька днів тому. Кіліан Мерфі, Марго Робі, ну, вся еліта кіно. Крістофер Нолан. І ти отримаєш нагороду, виходиш, перше виходить Крістофер Нолан, там, або ти перше за тобою Крістофер Нолан забирати там нагороду за найкращу режисуру там художнього кіно. Ну, от скоро Оскар, 10 березня, якщо не помиляюсь. Подивимося. Може, буде перший Оскар для України. На жаль, такий, але... Так, да, на жаль, такий. Але менше з тим, чим більше про це говориться на весь світ. Я не знаю, світ такий кончений. Я чесно, я не знаю, скільки треба, ну... То я зараз дивлюся ці новини сьогодні після репетиції з Польщі. Що на кордоні відбувається? Я не розумію. Та я ж, ну, а як це взагалі може бути? Що відбувається з керівництвом, там, як вони... Ну, от як таке може бути? Який фільм ще показати? Так я бачу, що там перекривають не тільки ж там залізну дорогу, там, або вантажівки з зерном. Перекривають ще там, де зброю везуть, розумієте? Да, і гуманітарку розвертають. Так, знаючи, що відбирають міста, скільки загиблих людей і... Всі... А скільки людей по всій Європі не знають, де притнутися, бо вони нікому не потрібні вже все. Абсолютно. Да, тому... Мені взагалі здається, що ми залишилися у себе самі. От в мене песимістичні думки... А це для мене не... Це, а що тут песимістичного? Навпаки, це дуже... Це... Нечисті... Мене так виховували з дитинства. Нечисті більше. Їх фізично більше. В да, сотні але тисяч разів. Це ж не означає, що треба казати «ти нечисть». Треба казати, що я незалежна і... Якби так... От, я мене так з дитинства виховували, батьки, бути самостійним. Бути в таких умовах, як ми зараз живемо, це нереально. Ми не зможемо жити самостійно. Ми не зможемо вижити насправді. Тому мене це дуже сильно дивує. Що світ про це знає, а дають зброю тільки тоді, коли відібрали місто. І то, ну там... І то через відпустку. Да, тому я думаю, що це... А, хіба це... Ну, не знаю, а як... Мені здається, навпаки, усвідомлювати те, що все в твоїх руках, це дуже, дуже класна ідея. От я завжди розраховував виключно на себе. Де я не в такому глобальному сенсі. Але якщо в тебе в руках пірачиний ножик, а в них якась корейська яка летить і не збивається. 100%. Ну. Я кажу не в глобальному сенсі. Не України і... Да.
тут так не підійде, звичайно. Я ж кажу, що ми залежні від того. От я коли про це думаю, в мене єдиний мій страх – це от за дитину. Вашій дитині 3,5 роки. Як він реагує на сирени якось? Так, кажу, о, расисти, о, ракета. Татко, повітряна тривога. Каже, там зараз ракети збиваються. Я кажу, ні, це просто тривога. Ну, тобто, він не лякається, він не страшиться цього. От він не боїться цього. Він знає, ну, вночі, якщо повітряна тривога, то у нас є таке укромне містечко під сходами, куди Марія, я не йду, я сплю. Я не можу, я, мене нічого не буде. А Марія? Марія з малим, да, вона прокидається, йде туди під сходи, прокидається і йде назад. Після завершення тривоги, ось. А так він не боїться. Нічого не лякається. В минулому інтерв'ю ти, очевидно, дав зрозуміти, що вона була в декретній відпустці, здається, і що все на тобі. І, власне, і вся робота на тобі. Зараз вона почала грати і грає в таких виставах. І теж дуже успішно. Що це змінило в укладі вашої родини? Тепер ви два активно діючих актора. Цікаве питання. Що це змінило? Слухайте, я зараз от поїхав на 2 тижні, відзнявся, заробив гроші і все. І я зараз займаюся театром, студентом і сім'я. Я зараз от заробив собі, нам заробив якусь таку матеріальну подушку на найближчий там строк. І все, я зараз, от, те, що мені треба, у мене є. Тобто ти знімаєшся лише заради того, щоб у вас були гроші жити? Ні, я ж... Просто в мене був проєкт, да, в якому я заробив грошей. Я знав, що на ці гроші ми будемо жити, і мені не треба додатково шукати, там, погоджуватися на якісь проєкти, на які мені не цікаво, суто задля того, щоб виживати. А доводиться погоджуватися на такі проєкти? За останнім часом ні. Під час повномасштабного вторгнення я можливо, там 1-2 рази погодився. Ну, я б сказав, що я не те, що жалкую, що я там знімався, але... Я там працював. Я не ненавиджу це слово, але я там працював просто для того, щоб вже відпрацювати. Рекламу ні, ти робиш? Ні, я не знімаюся в рекламі. Не через те, що мені просто це не цікаво, мені не подобається це. Я не можу себе там знайти як актора. Але це гроші теж зараз. Так, да, мені не цікаво. Я не зможу так. Я не зможу мучити людей, прийти на майданчики, щоб дядько за камерою там сидів. Я... Для мене це знаєш, мука. Ти технічно все зробиш, ніхто не зрозуміє, окрім тебе. Ні. Не зможу. А Марія що на це каже? Я не щирий просто буду в цьому. Марія приймає це? Так, ми вже навчилися це приймати. Звичайно. Якби я був такий, що я від цього відмовлявся і не працював, і казав, ні, я жду тільки роботи у Скорсезе, це клініка. Але ні, я працюю. Інколи працюю там, де я розумію, що я ніякого розвитку як актор не здобуду, але я вимушений це робити, вимушений просто працювати в тому матеріалі, який я вже, на мою думку, відпрацював. Ну, вже багато я знімався в подібному. Але я можу погодитися, але суто задля тієї мети, щоб моя сім'я жила більш-менш. Ти можеш поїхати за кордон і відзнятися, поки вона з дитиною. А може бути навпаки, вона поїде за кордон на 2-3 тижні, а ти з дитиною? На зйомки чи просто за кордон? На зйомки. На зйомки. Попрацювати, заробити грошей. Та хай, звичайно. Я, може, з нею поїду. Ну, а я поїду, так? Я вже приїхав. З дитиною зможеш 2 тижні провести сам? Так, звичайно. Без проблем. Не зможеш. Ні, я був нещодавно, Марія їздила відпочивати з сестрою на тиждень, здається, в Грузію, чи на 5 днів після. І ти був сам з малим? Так. Ну, я був з малим і зі своїм свояком, от який сьогодні буде. А, у нас свояк, так, да, його хороший? Теж звати Саша, так, у них дочка, і вони братики сестричка, і нам весело було. Ну, тобто син живе у свояка. Ну, він зі мною жив.
Відземна був. Як в цьому всьому підтримувати романтику? Я бачу ваші неймовірні красиві фотосесії, пристрасні, але ж пристрасть сьогодні, ну, потребує, ну, не знаю, додаткового якогось роботи над собою. Ні? Не знаю, в мене такого немає. Все органічно. Все так. У мене ця пристрасть, господи, дай Боже. А в неї? Та так само. Фу-фу-фу, дай тоді я. Так само, я не знаю. У мене навпаки з кожним роком більше і більше, мені так здається. Так, щоб, дай Бог, щоб так і зберігалося. Я нікого не думаю про це. Що вдруг завтра я щось і не буду відчувати до жінки своєї. Ні, я б не обирав би цей шлях. У мене таких думок немає. Я знаю, що завтра я буду відчувати і післязавтра. Ну як це можна знати? На три дня. А, на три дня. Я жартую, жінка. Я люблю тебе. Так можна жартувати, коли впевнений в тому, що говориш. А батьківство для тебе – це що? От який ти батько? Суперове. Ні, батьківство, я вам зараз скажу, батьківство моє на сьогоднішній день, це я зараз приїду додому, мені ще треба доїхати додому, я приїду додому, і мені треба паралельно вчити на завтра сцену, на репетицію, і паралельно бігати в доганялки, просто до такого день знімождення. Да, бігати в доганялки, щоб в мене просто вже тахікардія. І паралельно потім ставати биком, гратися з ним в биків, гратися в кінг-конгів, ведмедів, в кучу тварин. А різноманіття у вас так, таке? Так, да. То акторська майстерність продовжується кожен вечір. Оце таке батьківство. Вчора ввечері я так само пізно приїхав, не пізно, я приїхав теж, забрав його, повіз в дитячу кімнату. З дитячої кімнати повернувся, займався далі підготовкою до репетиції, а Марія вже була з малим. Мені завжди цікаво, чого мій герой боїться сьогодні, про твої страхи. Напевно, я завжди боявся займатися не тим, для чого я народжений, грубо кажучи. Але я цим займаюся, все добре. Я займаюся тим, що мені подобається. Я завжди боявся жити з людиною, яку я не люблю, або мене не люблять. Тьфу-тьфу-тьфу, такого немає. Це страхи, які були у мене все життя. Я дуже сильно боюсь якщо росіяни просунуться далі. Я дуже сильно боюсь. Ну, не страх того, що я боюсь, що невже це станеться. Ну, це може статися. Бо насправді, ну, тоді таке виникає екзистенційне питання, куди дивиться Бог в цей момент? Ну, невже, ну, скільки можна терзати націю, там, людей? Які страхи ще є, не знаю. У мене завжди був страх втрати рідних людей з дитинства. Страшний, дуже страшний страх. От я завжди дуже сильно боявся. І постійно я пам'ятаю, що я уявляв ці дні, коли я втрачав рідних людей, дідуся, наприклад, от 3 роки тому, 4 роки тому. От вчора було 4 роки, як він помер. Це було дуже важко. І от ти у мене питала, що робити, якщо, наприклад, стається якась трагедія, але ти вимушений грати виставу. То в мене так було. Він в Миколаєві був, і я не зміг навіть з ним попрощатися, бо у мене вистава була. Я приїхав о 7 ранку, я побув з ним годину вже з мертвим. Він ще лежав там. Прощальна зала була. Я просто годину отак от посидів. Це найжахливіший день в моєму житті був, бо я мав я сів на Блаблакар, уявляєте, я навіть не поїхав на кладовище. Я сів на Блаблакар і поїхав грати виставу ввечері в Київ. Я ввечері грав виставу. То це
Оце був струс, такий мозку. Це було дуже жахливо. Жахливо, сама дорога в Київ жахлива. Але ж я ж глядачам не міг сказати. У мене сьогодні помер дідусь, поховали дідуся, і я не буду вам грати. Ну, таке було. Це страхи. Я боюсь інколи літати на літаку. Ну, так хочеться, скажи, в Бориспіль приїхати і побороти цей страх. Да, Бориспіль — це супер, блін, особливо, що я живу там. Мені до літака 5 хвилин, і я поїхав, куди захотів. Так, а зараз, були у мене зйомки в Британії влітку. Я всю вагу витратив в дорозі. Просто 2 тижні, просто дуже важкі були зйомки. І я вертався, ну це ж просто, щоб доїхати зараз додому, повернутися додому. Ну я не довгий, 2 тижні був, я повернувся додому, ну це так, кілька діб. Хто сьогодні твоя найрідніша людина? З ким ти можеш плакати і можеш все-все? Дружина. 100%. Найрідніша. Найулюбленіша людина. Найталановитіша. А ім'я в неї яке гарне. Чудово, тільки хотів сказати. Обожнюю це ім'я. Я, по-перше, дуже сильно бажаю тобі, щоб от так було все твоє життя, як ти кажеш про свою дружину, про свої стосунки, про те, що ти точно знаєш, що і завтра, і послезавтра буде пристрасть. Це класно. По-друге, я тобі бажаю швидше зустрітися з мамою. Дякую. Я думаю, що це будуть дуже сильні відчуття. А по-третє, я тупо егоїстично не хочу закінчувати це інтерв'ю, тому що знаходитися поруч з такими людьми, як ти, сьогодні – це не просто класно поговорити і провести час, зарядитися. От сьогодні я відчуваю шкірою, що треба, хочеться бути поруч з такими, як ти, які дають енергію життя. І знай, будь ласка, що ти наділений цим. От в такі моменти я вірю, що ми вибудуємо неймовірно круту країну, страшно тільки якою ціною, і яку ми вже заплатили. Тому грай, виснажуйся, ти будеш заряджатися тією любов'ю, якою тебе люблять твої глядачі. Дуже приємно за ці слова, правда. Я після таких слів не маю права на похабку і послаблення. Та ти не маєш права, тому що ти сам собі не даєш права на похабку. В цьому весь ти, Сашко. І сподіваюся, коли ти пам'ятаєш, да, що я твій райдер на Оскар. Да. Я тобі казала вже, коли ти підеш Оскар, я твій райдер. Супер. Я дуже радію тобі сьогодні. І чекаю на квітки на Марію Сьорт. Хорошо, ми почали. Дякую тобі. Дякую величезно. Дякую, Сашко. Дякую.